сьогоднішній день в 11:15 до суду поступило, клопотання. Просимо дозволити проведення відеозйомки в залі судового засідання під час розгляду справи. Оскільки не було справи розглянути в прошлому засіданні. Суда питань більше немає до сторін. Ми вислухали всіх сторін. Ну, якщо у вас мались якісь клопотання, чи що ви мали бути заявити в письмовому вигляді, тому що справа переглянута в повному обсязі. Суда більш питання. Ваша честь, дело в том, что у нас были подписаны документы, мы их подготовили вчера, но у нас вчера в южном всем городе отключили свет, поэтому мы письменно не могли представить, Поэтому мы хотим устно все изложить, либо дать возможность письменно их представить. Знаете, что мы в апелляционной инстанции переглядаем, если есть клопотание в письмовом виде. Ваші клопотання, вони в усній формі, ми їх не можемо переглянути. Я просто ще допишу. Є порядок. Так, і, значить, давайте ми зупинимося на тому, що розглядаємо клопотання про дозвіл проведення відеозйомки. Значить, в прошлому судовому засіданні таких клопотань не було. На сьогоднішній день ми об'являли перерву. І в зв'язку, що відсутні документи, підтверджуючи акредитацію цієї громадської організації, суду вдали відхилити клопотання. Так, є документи, підтверджуючи. Все, розглянуто, плавно. Ви повинні були належно вчинити. Пояснення можна дати, Пашечка? Ну, закінчено все вже.